Звільнити арештованих каталонських урядовців вимагає від Мадрида колишній лідер регіону Карлес Пучдемон. Про це він заявив у відеозверненні, записаному з Брюсселя. Напередодні іспанський суд наказав затримати 9 екс-високопосадовців за сепаратизм. Серед них і віце-президент автономії. Відсторонені чиновники перебуватимуть під вартою до завершення розслідування. Нагадаю, 27 жовтня парламент регіону проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії зупинив автономію, запровадив пряме правління Мадрида та призначив у Каталонії нові вибори.